дівчата, хай радіє мирне небо та дивує світ, а земля нехай дарує дивовижний цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий – щастя не мене. Чи знаєте ви, що потрібно для того, щоб бути здоровими? Молодці! Щоб бути здоровими, треба займатися спортом, доглядати за собою, перебувати на свіжому повітрі та вживати здорову їжу. А чи кожен із вас дотримується цих правил? Молодці! Сьогодні ми з вами займемося фітнесом. Ви знаєте, що таке фітнес? Фітнес – це не тільки фізкультура та фізичне навантаження. Це і заняття спортом та активний спосіб життя, правильне харчування та здоровий оптимізм. Завдяки фітнесу ви станете гнучкішими, витривалішими та сильнішими. І ми сьогодні продовжуємо наш сезон «Світ на виворіт» – подорож Україною, нашою ненькою батьківщиною. Але перед початком, будь ласка, погляньте навколо себе, щоб не було зайвих предметів та гострих кутів, щоб вони вам не заважали. Перед подорожем пропоную вам підготувати каремат, пляшечка питної води, яку ми будемо використовувати, та повітряну кульку. Сьогодні ми з вами відправимося в подорож на повітряній кульці. Для цього нам потрібно буде набрати повітря через ніс і видуваємо повітря через рот в повітряну кульку. Намагаємося її надути якомога більше. Ну що, повітряна куля наша готова, ми можемо відправитися в подорож. Попереду нас високі гори Карпат. Подимаємо високо коліна. Глибокі річки Дніпро та Дунай. Гарячі піски в пустелі Олешки. Йдемо навшпиньках. Довгі міста, які поєднують міста та села, побігли швидким бігом. Повільним. Нарешті ми прибули до місця призначення. І сьогодні ми з вами знаходимося в Херсонській області в заповіднику Асканія-Нова. Цей заповідник був утворений в далекому минулому німецьким бароном. Тут знаходиться понад 500 тварин, дивовижних птахів та рослин, які зібрані майже з усього куточку світу. Ну що, і наша перша зустріч з дивовижним птахом фламінго. Руки на поясі, стоїмо на одній нозі, іншу згибаємо в коліно та відводимо її в сторону. Намагаємося утримати баланс, рахуючи до 10. Те ж саме на іншій нозі. І так повторюємо 10-12 разів. Чую-чую, до нас хтось наближається. Та це маленька тваринка, тушканчик. Виконуємо присідання з вистрибуванням. Тушканчик має великі очі та великі вуха, довгі задні лапи та довгий хвіст. Стрибаємо 10-12 разів. Ой, що це за дивовижна тварина, яка має чорне-біле забарвлення? Ой, та це ж зебра. Виконуємо випади вперед. Повторюємо 10-12 разів. Біля зебри також прогулюються антилопи. Стоячи на колінах, упорна долоня, відводимо ноги назад. Повторюємо 10-12 разів. Хизувалася своєю красою. Рись. Прогибаємо спину вгору, опускаємо вниз, округлюємо спинку вниз. Повторюємо 10-12 разів. В цьому заповіднику часто можна зустріти туристів.
які також проводять свої тренування. І разом з ними ми позаймаємося, опускаємося на ліктях. Коли стоїть спекотне сонце, вони намагаються викликати дощ. Сидячи на підлозі, руки підняти вгору. Торкаємося до носочків почергово то до лівої, то до правої ноги. Голову опускаємо нижче, до коліна. Повторюємо 10-12 разів. Молодці, малята! Після чого потрібно зробити собі масаж. Ви повторюєте разом зі мною. Стаємо на колінах і повторюємо руки. В зебри. Від хвоста до вушка. Смужка, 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 смужка. Не кільце і не квадрат. Не малюнок на всю спинку. Тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж до вушка. Молодці, малята! Ну а тепер виконуємо вправу метелик. З'єднали стопи і намагаємося колінами торкнутися до підлоги. При цьому ми тримаємо спинку прямо. Молодці! Змінили позу лотоса, а тепер ліву руку, нахиляємо голову на плече, молодці, розставляємо широко-широко руки в сторони, поплескали, молодці, малята, із завданням ви впоралися, бажаю вам міцного здоров'я, миру, до побачення!